Вітаю. Ну як справи? Ваші бажання здійснюються? Ой, так, дякую, блін, марафон ваш супер, ви класний професіонал. Дякую. Моє завдання – допомагати людям, особливо, якщо вони допомагають мені, і особливо фінансово. Я отримала ваш переказ, дякую. А якщо буде потреба, звертайтесь, мені дуже приємно з вами мати справу. Вибачте, в мене друга лінія.